Романський рятувальник зазнає третьої поразки поспіль в чемпіонаті. На домашньому паркеті романчанам протистояв одеський епіцентр «Авангард». За господарів хет-трик у форму Віталій Радченко, ще один гол на рахунку його брата Владислава. Одесити ж забили на один більше, у результаті перемога 5-4, 3 очки на виїзді. В турнірній таблиці рятувальник 6-й, в активі команди 5 пунктів.